На привокзальній площі ліквідували тамтешню автостоянку. Тепер в'їзд до центрального залізничного вокзалу вільний. Перешкоди у вигляді терміналів та шлагбаумів вивезли за межі автостоянки працівники прокуратури. Тепер парковка, на радість багатьох водіїв, стала безкоштовною. Працівники Придніпровської залізниці цьому нововведенню теж раді. Оскільки територія вокзалу закінчується за 5 метрів від зовнішньої стіни, то раніше у випадку надзвичайних ситуацій рятувальні авто зупинялися за 800 метрів до вокзалу. Тепер залізничники мають серйозні наміри щодо передачі всієї площі вокзалу. Это инициатива правоохранительных органов. Тем не менее, насколько я знаю, автомобилистам это понравилось. Мы уже встречались с руководителями города, области. Есть предложение по преобразованию привокзальной площади. Ее можно и нужно сделать настоящим лицом города. Мы просили, отдайте площадь, мы ее приведем в порядок. Я думаю, это будет. Ми вже переговори з мером ведемо на це. Я думаю, він согласиться.